Запоріжжя на вулиці морози, мінус 8, проте в місцевому ботанічному саду своя атмосфера. Тут з січня квітне жовтий жасмін. За словами співробітників ботсаду, чагарник прокидається трохи раніше за більшість весняних рослин, немов попереджаючи про наближення весни. У ботанічному саду ростуть більше 6 рослин жасмину, проте нині квітне лише один кущ. Квіти голоквіткового жасмину мають жовтий колір, діаметром близько 2,5 см. Вони з'являються раніше за листя, тому чагарник і отримав таку назву – голоквітковий, зазначає лаборант Запорізького міського дитячого ботанічного саду Олександр Хвостов. Рослина зимостійка, не боїться морозів до мінус 10 градусів. Це досить цікаве явище, і велика кількість людей з наших містян приходить подивитися на нього. Квітнення його трішечки протяжене, тому починаючи від початку закладення своїх квіткових бруньок до закінчення квітіння, можливо, приблизно десь півтора місяці. Більшість рослин, які опилюються комахами, вони мають значний запах, виділяючи. Їх називають ефемероїдами, тобто рослинами з таким ярко вираженим запахом. Але ця рослина вітроопиляюча, тому, звичайно, запаху вона не має. Жасмин голоквітковий завершить цвітіння через 2-3 тижні. Окрім цієї рослини, зараз у ботанічному саду квітнуть камелії та азалії. А вже з березня почнуть розпускатися проліски, зазначили у ботанічному саду. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.